Мої вітання у прямому ефірі телеканалу «Ю Одеса» новини. Про найголовніші події життя одеського регіону розповім вам я, ведуча Катерина Булучова та наші кореспонденти. Біля одеського цирку відбулася сутичка під час акції протесту зоозахисників. На 411-й батареї поруч з будмайданчиком, де зводиться майбутній центр дресирування собак «Догтаун», пройшла бульдозер-паті. Якщо зараз дозволять тут поставити забор, це виглядить як захват території. Крижана Одеса більше 80 аварій за добу спричинила ожеледь. Зоозахисники зібралися біля Одеського державного цирку на акцію протесту, направлену проти використання диких тварин у цирку. Приводом для цього став відеоролик циркового шоу «Навколосвітня подорож». На думку зоозахисників, на цьому відео дресирувальник знущався над крокодилом. Акція завершилася сутичками та затриманням трьох активістів. Ми знаходимося біля Одеського цирку. Зараз тут проходить акція «Зупинимо насильство разом». Її гасло «За цирк без тварин». На цих кадрах ви бачите сутичку, яка виникла між учасниками акції проти використання тварин у цирку та поліцією. Внаслідок чого правоохоронці затримали трьох людей. Їх було доставлено до Портофранківського райвідділку поліції міста Одеса за адміністративне правопорушення. Учасники акції так званого мирного протесту проти використання тварин у циркових виставах вдались до порушення громадського порядку, почали блокувати установу цирку, чи є комунальним державним підприємством, чи комунальним формою власності, чи державною, я навіть точно зараз вам не скажу. І не допускати глядачів, яких на руках були білети, до циркової вистави. Це вже не мирна акція, це вже блокування і обмеження прав та свобод інших громадян. Вони не допускали людей. Це мами з дітьми і таке інше не допускали до вистави, на яку ті придбали заздалегідь квитки. Це їм пояснювали правоохоронні органи, намагаючись звільнити прохід і не блокувати фізично осіб, що мали бажання, демонстрували бажання потрапити на виставу. Правоохоронці змушені були вдатись до поліцейського примусу, доставити правопорушників до відділу поліції, де буде складено протоколи про адміністративне правопорушення даними особами. Там є декілька складів від хуліганства, закінчуючи, звісно, непокорою та поліцейським. Починалося все з того, що учасники акції зібралися з плакатами біля цирку. Вони призивали тих, хто прийшов на виставу, не підтримувати використання диких тварин у цирковому шоу. Позицію зоозахисників висловила організатор акції Вікторія Козаченко. Одною з цілей акції – це, прежде всего, привлечь внимание тих людей, которые сейчас на 16.00 пойдут на это представление, поведут своих детей, чтобы они задумывались о том, что они, оплачивая билеты в цирк, они оплачивают страдания животных. Ну и второе, как говорится, это именно юридический аспект. У нас есть основания, у нас есть предписание, по которому вообще животных на территории Одесского государственного цирка быть не должно. Причому це предписання діє постійно. Ліза зі своїм сином долучилася до акції. Каже, що саме такими діями батьки можуть пояснити дітям, що диким тваринам не місце в цирку. Животні повинні жити на волі, в заповідниках, в якихось великих, хороших зоопарках, але точно не виступати в цирку. Я думаю, будь-який адекватний чоловік зі мною погодиться, що животні не повинні виконувати трюки на сцені. Це протизвісно. Я такого не люблю, і я це розказую своєму дитину, він теж не любить цирки. Він теж зі мною согласен. Согласен. Я считаю, что это наше будущее, и мы должны нашим деткам прививать правильное отношение к природе, к животным, соответственно, и к людям тоже, и к обществу в целом. Директор цирку від коментарів відмовився. Юлія Лобурак, Сергій Коняхін, ЮА Одеса. Стан здоров'я Василя Сороки, одного з 24 військовополонених, погіршився. Про це під час телефонної розмови з нашими журналістами розповів його батько Віктор Сорока. За його словами, дану інформацію передав адвокат. У Василя Сороки значно набухла рука. Усе це через уламки, які досі не витягнуті з кінцівки військовополоненого. Рука набухла. Стало в два рази більших розмірів кулак сам через те, що там ще є два осколка, а ніхто йому ніякої томографії не робив, осколки не достають, сухожилля перебиті, пальці не працюють, але то ніхто нічого не робив, просто ми втрачаємо час. Росія використовує це просто-напросто як елементи тортур. Кожен день приходячи, нагадуючи про те, що бачиш, в тебе з рукою все хуже і хуже, обговорюєш з нами питання, підписуєш бумагу, що
визнаєш свою вину, і ми тобі робимо операцію. Бульдозер Паті – таку назву мала акція протесту, яка відбулася поруч із будмайданчиком, де зводиться майбутній центр дресирування собак «Догтаун». Участь у заході взяли понад десяток людей. Це місцеві мешканці та кілька учасників з інших районів міста. На знак протесту проти будівництва учасники заходу привезли з собою бульдозери. Що з цього вийшло, розкаже Сергій Козачинський. Бульдозер. Зараз будемо зносити забор. Поїхали, ребята. Це учасники акції «Бульдозер Паті». Участь в ній взяли люди, що мешкають поруч із парком 411-ї батареї і не лише. Завдяки гумору і ось цим іграшкам вони звернулися до місцевої влади з проханням не проводити жодних будівельних робіт на території зеленої зони. Це мирний флешмоб, це відповідь на абсурд, який відбувається вокруг собачого лагеря. Якщо зараз дозволить тут поставити забор, ну, це виглядить як захват території. Далі цей парк просто превратиться в якийсь маленький скверик, натиканий атракціонами, ресторанами. Після цього учасники акції розклеїли листівки на парканах будмайданчику, де ведеться будівництво центру дресирування собак. Опасність для таких великих зон – це опасність для всього міста. Якщо раніше був захисником парку аеропортовський, то ми вибирали, проводили суботники, тому приходиться їм підтримувати інші акції, інших людей, щоб вони підтримували тебе в випадку необхідності. На заході також були поліцейські. Вони стежили за порядком. Сама акція тривала менше години. По її завершенні учасники сховали бульдозери у рюкзаки та розійшлися по своїх справах. Сергій Козачинський, Сергій Коняхін, UA Одеса. Напередодні цієї акції представники Одеської міськради проводили зустріч з місцевими мешканцями. Вони розповідали людям про законність та доцільність будівництва Догтауну на території, де зараз проводяться роботи. Даний захід відбувся 22 січня в одній з бібліотек Київського району. Сьогодні тільки архітектор закінчив візуальну частину, першу частину нашого проєкту. От виглядить вона приблизно так. Передняя часть мы услышали мнение общественности, которая попросила, чтобы лицевая часть к дороге этого проекта была метр глухая, вот таким зеленым профнастила, и полтора метра тонкая сетка. То есть будет прекрасно видно, что нету ни стройки, ни каких-то там, как кто-то сообщил, что будет шашлычный, еще что-то. Этого не было, это не планируется и не будет. На этом, я надеюсь, что мы поставим точку. Нагадаємо, будівництво проєкту «Догтаун» реалізується в рамках громадського бюджету. Вартує воно майже 5 мільйонів гривень. Під реалізацію проєкту міська влада виділила земельну ділянку розміром у 1,5 гектари в зеленій парковій зоні «Меморіал героїчної оборони Одеси 411-ї берегової батареї». Чимало одеситів виступають проти зведення «Догтауну». Співробітники Південного регіонального управління Державної прикордонної служби України видворили з території України громадянина Грузії. Іноземець, пов'язаний з кримінальним світом на території Грузії. Напередодні дану особу було позбавлено посвідчення на постійне місце проживання в Україні. Після чого він двічі порушував державний кордон України на ділянці Подільського та Білгород-Дністровського прикордонних загонів, за що був притягнутий до адміністративної відповідальності. Оперативники Південного регіонального управління прикордонного відомства установили, що іноземець перебуває у розшуку на території Грузії. За наданими оперативними співробітниками прикордонного відомства доказами про його злочинну діяльність у Грузії, Білгород-Дністровський міський районний суд прийняв рішення про його видворення з території України. Після чого дану особу примусово видворили на одному із паромів через Чорноморський морський порт. Таким чином він потрапив до рук правосуддя на території своєї держави. Мої колеги намагаються отримати коментар адвоката затриманого. Одесити витягли з крижаної води чоловіка, який провалився під лід. Його вони помітили, коли проїжджали повз. Чоловік рибалив на крихкому льоду у Хаджибейському лимані. Витягували його за допомогою мотузки та драбини. Відео розмістив на YouTube Олексій Архієреєв. Як усе відбувалося, ви зараз побачите на своїх екранах. Надеюсь, ну, это будет урок.
При собі чоловік мав пенсійне посвідчення на ім'я Корнеєв Володимир Іванович, 1946 року народження. Рятувальники викликали швидку, яка доставила його до найближчої лікарні. Однак врятувати життя рибалки медики не змогли. Констатували смерть від переохолодження. Зараз шукають його родичів. У понеділок, 28 січня, у спортивній дитячо-юнацькій школі Олімпійського резерву імені Бориса Литвака відбудеться модуль «Волонтерство» проєкту Національного олімпійського комітету «Олімпік Клаб». Волонтерський рух набирає оберти не тільки у повсякденному житті, але й у спортивній сфері. Найбільш широко цей рух розвинений на найкрупніших світових змаганнях – Олімпійських іграх. У рамках модулю юним вихованцям спортивної школи розкажуть про волонтерство голова відділення НОК України в Одеській області, олімпійський чемпіон Микола Мільчев, учасниця третіх юнацьких Олімпійських ігор, баскетболістка Ганна Сугак, а також організатор соціальних проєктів Наталія Терехова, яка більше 20 років займається волонтерською діяльністю. Основне спрямування проєкту – соціалізація учасників заходу, дітей та учасників, які знаходяться у статусі переселенців. За прогнозом гідрометцентру Чорного та Азовського морів, сьогодні знову очікується зниження температури повітря нижче нуля, ожеледь, ожеледиться. Вранці 27 січня можливі опади у вигляді снігу, вночі та вранці 27 січня по Одесі та в Одеській області збережеться ожеледь і ожеледиться, вночі туман, видимість 200-500 метрів, хмарно з проясненнями. Вночі та вранці невеликі опади, вдень без опадів. У зв'язку з цим Одеська мерія звертається до жителів міста з проханням максимально обмежити переміщення містом, без гострої необхідності не виїжджати на особистому автотранспорті. За минулу добу через сильну ожеледь в Одесі сталося 80 дорожньо-транспортних пригод. Про це повідомила прес-служба обласної патрульної поліції. Одна з них закінчилася трагічно. Увечері в п'ятницю водій авто «Хонда», який потрапив в аварію в районі перехрестя Дніпропетровської дороги на куті Заболотного, помер у лікарні. Є кілька травмованих людей. Як відзвітували у Міськзелентресті, підприємством заготовлено достатню кількість піщано-сольової суміші, якою сьогодні посипають бульвари, площі, пішохідні доріжки у парках і скверах міста. Але літнім людям, вагітним жінкам і дітям рекомендовано максимально обмежити перебування на вулиці. У разі нещасного випадку звертайтеся до аварійних служб, швидкої та поліції. Їх телефони ви зараз бачите на своїх екранах. Такими були найважливіші події суботи 26 січня, помічені кореспондентами ЮА «Одеса». Дивіться наступний випуск новин у понеділок о 7:30 ранку. Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах. Посилання на них ви зараз бачите на своїх екранах. Дякую за увагу, гарного вам настрою та побільше позитивних новин.